Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби Твої про життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Кожну свою зустріч учасники тернопільської обнови починають з молитви. У товаристві молодь віком від 14 до 28 років. Усі, хто хоче долучитися до організації, проходять декілька етапів членства. Спочатку вони симпатики, потім дійсні члени товариства і далі сеньори. Цьогоріч тернопільській обнові виповнюється 25 років. Товариство українських студентів-католиків «Обнова» є молодіжною мирянською студентською організацією, яка зараз на даний момент налічує 23 дійсних члена, 5 симпатиків і також близько 100 сеньйорів. «Обнова» працює у 5 напрямках – економічний, культурологічний, філософсько-богословський, медичний та соціальний. Щовівторка проводять семінари. Головною метою нашого товариства – це є спільно свідчити про Христа і формувати християнську інтелігенцію для постійної обнови українського народу. «Обнова» є громадською організацією, має свій статут, який називається «Правильник». Це, власне, є символіка нашого товариства. От стрічка, і також в нас ще є наш значок, на який зображений покровитель нашої спільноти – це архістратиг Михаїл. Тут пише «Обновити все Христі» – це є гасло нашого товариства. Обновляни допомагають в організації пішої ходи на прощу до Зарваниці, проводять табори, розважальні заходи для молоді. Ми організовуємо святкування Дня закоханих, святкування Андріївських вечорниць, так як ми шануємо українські традиції. Також ми організовуємо вертеп. Члени товариства разом їздять у мандрівки. Найбільше спогадів із табору Серепта, розповідає Софія Костенко. Шукаємо якогось духовника на цей час, разом з ним ми духовно збагачуємося, наприклад, або беремо якийсь уривок з Біблії, роздумуємо над ним, і також маємо різні розваги, різні ігри. Серепта – це один з найкращих наших, напевно, заходів в товаристві. Обновляни кажуть, разом творять живу церкву онлайн. Кожну вечору у нас є спільна молитва за товариство о 22:30. Ну, така коротенька молитва у намірах кожної людини. Можливо, хтось має особливі наміри, він ці наміри озвучує у нашій внутрішній приписці. Під час війни проводять благодійні ярмарки, щоб зібрати кошти на підтримку армії. Молодь, вона є тим рушійною силою, і вона ламає ті старі радянські стереотипи. В тому плані, що вона є рушійною силою як і суспільному, такому політичному, економічному і так духовному плані. Але враховуючи культурні, моральні та духовні цінності, вони мають бути на першому місці. У кожного з них, розповідають члени товариства, свій шлях в обнові. Я себе шукала, знаєте, якби морська не марнувала свій час. Коли прийшла до обнови, зрозуміла, так, це мої люди, це я тут, де я маю бути, це моє місце. Знайшов роботу, яка мені дуже подобається, само собою. Дуже багато зустрів вірних друзів. Всі ці люди в товаристві стали однією великою родиною, тими людьми, з якими завжди затишно добре, до яких завжди прийду, вони порадять, скажуть, та все буде добре, не переживай. Ті люди, з якими ти думаєш про щось одне. У 1930 році у Львові священник Йосиф Сліпий та митрополит Андрей Шептицький створили товариство «Обнова». Воно об'єднало місцевих студентів-католиків і ставило за мету духовне виховання молоді. З часів незалежності товариство поширило свою діяльність в інших містах України – в Тернополі, Чорткові, Чернівцях, Івано-Франківську, Києві. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.